Загін волонтерів СумДУ, до якого входять і іноземні студенти, виконує почесну місію. Сьогодні вони помічники Святого Миколая. І хоч у Штепівській школі-інтернаті вперше, за плечима десятки подібних закладів. До Штепівської школи ми завітали вперше, хоча ми вже відвідували школи подібні нашої області. Це і Правдінська, це і Білопільська, і Двіканотопська, і Шалигінська, і Лебединська, і Грунська. Майже всі виїзди я завжди зі своїми волонтерами. Коли я їжджу до дітей, мені здається, що я роблю щось добре. Тому що ми привозимо їм подарунки, робимо якесь маленьке свято, і, можливо, таким чином я роблю малесеньке добро. Студенти-волонтери влаштували для дітей святковий концерт з піснями і танцями, інтерактивними іграми та дискотекою. Вручили й подарунки, придбані за кошти благодійників. Я думаю, що університет, спілкуючись із дітьми, робить добру справу, адже діти чекають, спілкуються. І це якось впливає на поведінку дітей і взагалі на навчальний процес. Вихованці Штепівської школи, в свою чергу, демонструють гостям свої таланти. Ви будете нас чекати ще в гості? Так! Ну, давайте поаплодуємо артистам! Волонтерський загін Сумського державного університету діє з 2006 року і налічує близько 100 студентів. Щодня вони допомагають незахищеним верствам населення, ветеранам, самотнім людям похилого віку та дітям з функціональними обмеженнями, власними силами проводячи благодійні і соціальні акції. Дмитро Сімененко, В'ячеслав Кобиляков, АТВ.